Украине. Мы очень вдячны Горскому стороне, это выше такой инициатива, ну, встречали со своими нашими, а по поводу регистрации, представителей, потому что теперь я всех витаю, и витаю замечательного консула, генерального консула, мужчины в Украине. Звичайно, для художнього музею взагалі дуже важливі є такі вагоні виставки, цікаві художні виставки і насамперед виставки сучасного мистецтва, я би так сказала. І сучасне європейське мистецтво, на жаль, не є дуже доступним для нас, тому що його треба вивести, ну треба перетнути кордони. Пана